Серіал «Славістика». Правда, яку ви не дізнаєтеся по телевізору, в газетах та в мемуарах. Саме тому вона має бути розказана як художня література. Епізод 1. Формування кафедри. Ця уявна кафедра славістики була такою новою, що деякі стільці все ще були завернуті в пластик, а книжки з концептуальними романами минулого стояли нерозпаковані в коридорі. Уже можна було побачити перші імена авторів – Бітов, Тріфонов, Кара-Мурза. Під кафедру був відданий цілий поверх, і здавалося, що бракує для повного щастя тільки басейну. Була бібліотека, кімнати відпочинку, кімната для сну. І, звісно, офіси професорів. За дизайном аспірантські офіси були в підвалі. Поверх закінчувався величезною залою для перегляду кіно, і цю кімнату оздоблював дерев'яний портрет Олександра Пушкіна з його ще більш розпущеним волоссям на обличчі та зачіскою афро. А все ж поверх не був пустим до появи кафедри славістики, бо залишилися як меблі працівники університету, які працюватимуть і у цій історії як термометри, аби виміряти температуру по кімнаті. Зустрічайте Хосе Лавегу та Марію Гонзалес, секретарів кафедри. Лише тиждень тому на сайті університету було опубліковано новину, що новий центр дослідження мов і літератур слов'ян очолить Валерія Марлеєва. Її головною спеціалізацією була мова любові, а сама вона була відома політичним активізмом та боротьбою за рівність жінок. Насправді вона була ідеологинею занепаду США і просування інтересів Росії. Це не було хобі або помилковою чуттєвістю до краси слова Достоєвського. Це була її робота, яку вона почала ще в юності. Це розмови, які вона провела в красивих кабінетах Москви та Санкт-Петербурга. Це ті люди, які її оточують, бо вона їх обрала. Це ті люди, які не дозволяють їй одномоментно стати кимось іншим і вийти із старих домовленостей. Тому Валерія Марлеєва привела із собою Рамштайна, Сашу Генделика та ЛГБТ-інструктора. Я відразу їх за позивними називаю для того, аби уникнути потрібної їм заплутаності. На перші початки ідеологиня визвала з далеких країв таємного агента, який мав допомогти з контролем аспірантів і сторонніх працівників кафедри. Зрештою, самого процесу вербування не можна провести на чужій землі, тому покладатися доводиться на лояльність своїх. Валерія, можливо, не консерватор, і вона намагалася залучити на свою сторону молодих аспірантів в іншому університеті. Але вони висміяли її погляди, і тепер вона хоче цих аспірантів витерти, немов гумкою з професійного поля. Ось і настав момент істини. Момент повної влади. Те, від чого буде залежати весь проект кафедри. Вибір кадрів. Валерія відчула тривогу, коли побачила перші 5 заявок. Усі від білих американців з найближчих сіл і ферм. Валерія Марківна. Що ти, написав у тому оголошенню, що вони сюди сповзаються? Рамштайн. Але... Валерія Марківна. Що але? Це твоя вина. Подивися на ці формулювання. Anyone interested in anything. Мовчання. Рамштайн сидить червоний. Валерія Марківна. Рамсику, що ми будемо з цим робити? Вони дурні будуть витрачати гроші, а ми дурні, бо будемо працювати з вівцями. Рамштайн. Думаю, там буде багато геїв і наркоманів. Валерія Марківна. Так, кукурудзяна міль і фермерські кулаки. Це те, чого ти хочеш? Рамштайн. Ой, як точно підмічена, Валерія Марківна. Ви завжди, як підмітите, то прямо все стає на свої місця. Валерія Марківна. От люблю в тобі це, Рамсіку. Окей, будемо вирулювати з того, що є. Кого ти вибрав? Треба буде взяти одного пєндоса для Блізіра. Рамштайн. Я вибрав симпатичну дівчинку з Білоросії. Вона тупо бейбі, пише якусь графоманію про руську класику. Валентина Марківна. Рамштайн. Подождіть, тут ще кращий варіант. Дитя ЦК. Ще прадід був чекістом, а батько – сталеварний магнат. Валерія Марківна. Ну, а дід був красним директором. Рамштайн. Це сильний кадр. Валерія Марківна. А що по інших? Валерія Марківна. А що по інших? Рамштайн. Є ще один американець, який працював на опозиційній ЗМІ. Валерія Марківна. Тут чи в нас? Рамштайн. У нас? Валерія Марківна. Опозиційне? Рамштайн. Так точно.
Вся мережа була винагороджена посадами в університетах у Канаді, США та Бразилії. Валерія Марківна. Хороший кандидат. Вже не пропадемо. Рамштайн. І ще одна ліва пліснява, яка під гітарку про анархізм співає. Можна брати, там ума небагато. Валерія Марківна. А есе про що пише? Рамштайн. Про польську еміграцію. Валерія Марківна. Не будь дурачком, Рамсіку. Ідеологічні люди найнебезпечніші. Сьогодні він анархіст, а завтра польський націоналіст. Рамштайн. Бля. Ну тоді, може, для різноманіття? Валерія Марківна. Ти в цей єбаний постмодернізм збираєшся грати? Рамштайн. Та ні, просто скучно буде на кафедрі без какої-то іскри. Валерія Марківна. Ладно, ми ще беремо Колобка в обойму, тому з одним анархістом ми справимося. На кафедру заходить Саша Генделик. Він виглядає як наркоман після рехабу, з підстриженим усім і дешевим, але чистим чорним костюмом з білими кедами. Його вигляд вирізняє його не тільки на поверсі, але в цьому районі. Саша Генделик. Валерія Марковна, у мене є питання по навчальному процесу. Чи можна з вами поговорити? Валерія Марковна. О, Сашка, зроби нам усім кави, потім поговоримо, окі? Валерія Марковна. Йобані говнарі не знають, як поважати авторитет. З вулиці підібрали його. Цей поц у метро продавав поезію. Написано від руки і перескановано. Але там ручкою потім описки виправлення. Романтик. Рамштайн. Валерія Марковна, якби ж тільки від нього не воняло так табаком, пивом і говном. Валерія Марковна. Та да. Але це і є частина образу. Він же поет. Рамштайн. Не знаю. У моїй фантазії тільки Барт може не митися. Я от 3 рази на день душ приймаю, навіть у холодні дні, бо спорт. Валерія Марковна. Рамсіку, ну хвати мене соблазнять своїми походами в душ, підмигує. Я замужня жінка. Хоч і мужа свого не люблю, але єсть як єсть. А єсть у мене лучшая в мірі робота з такими парнями, як ти. Заходить захеканий ЛГБТ-інструктор. ЛГБТ-інструктор. Про вас і про нас написали викривальну статтю у Washington-Post. Термінові збори в бібліотеці, Колобок уже їде. Валентина Марківна. Хто ця сука? Ім'я! Льонік, дай мені ім'я! ЛГБТ-інструктор. Боюся, це хтось із наших, Валерія Марківна. Серед нас тут є гніда, предатель. Валерія Марківна і Рамштайн кидаються до дверей і вибігають за ЛГБТ-інструктором. Чути голоси із сусіднього кабінету. Хосе Лавега до Марії Гонзалес. Пожежа? Марія Гонзалес. Та-то вони завжди так бігають. А потім сваряться, а потім їдять. І так кожний день. Welcome to Славістика. Фінансування їм дали на 20 років.